пишу. Так, hello. 40 тисяч тобі. Тебе на прапорі. Що тебе прапор не послав? Бригада. Пинчер, пинчер. 40 тисяч. У мене тампон чути. Ти включи звук, я ж сюди говорю. Ні, її чути будуть. Та хочу. Ти кажи, що я сплю. Свята? Да, я її послухаю. Hello, hello. Дайте 40 тисяч на мене. Алло. Алло, привет. Привет. С днем рождения тебя. Желаю тобі любви, щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не боліла, щоб все було хорошо, щоб тебе був чоловік хороший, заботився про тебе, щоб твої діти тебе слухалися, щоб все було хорошо. І миру, миру. Ми нормально. Коротше, подарок за нами. Що ж? Я дуже рада за тебе. Всім теж вам бажаю мирного неба і здоров'я. Всіх благ. Я вас дуже-дуже люблю. І ми тебе любимо. Що ти там робиш? Я поняла. Сюда, і каску там. Ну, снідай, дивись, там дієту тримаю, щоб. Ні, сьогодні змірила мене сестра 5-10 був. Я можу дозволити тут трошки. А після 11, ні, був вже вроді, я на таблетках, мене тут не вроді на таблетках, я ніколи таблетки не пила, мені сказали, що це все в мене, і того, що я, ну, не контролюю свій сахар. Ну, будемо бачити, в понеділок побачу, я їду до Степанчука. Добре. На 9 часов. На 9 часов їду до Степанського панділу. Хорошо, та вже скажу, що там до чого. Думаю, все нормально. Так, я теж думаю. Я зараз повитираю. Бери, бери. Ну все, спасибо, Ага, Василька, все, спасибо. спасибо, давай. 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 Добре, що вона нічого не ляпає. А що вона зі мною ніколи нічого не говорить такого. Це вона зі мною лиш ляпає. Така особа не від тебе. Я ж то. Подарок приїде, купить мені, поїде балт. Що це їй купить? Хай поїде з нами, хай вибере. То... І так, привіт, Максим. І так одежу нічого так не купиш. Хай міряє, міряє, тому що це його одежа. Хоча там і немає нічого, може плаття якесь. Тут щось. Ну, коротше, хай дивиться, що на то. Так. Виходь на вулицю, ти засяєш, буде гарна погода, добре. Ти гарна, привіт. Джастін, привіт. Так, дякую, дякую всім. Hello. Так і хочу, щоб 100 людей підписалось. Чи хтось з YouTube? А скільки? 78. А воно щось считає, як якийсь дурний. Воно підписується більше, мені кажуть. Підписується більше, а воно не считається. Якщо тільки дивилась, то підписується не считаю, хорошо. Не Я просто хочу, щоб 100 людей підписалось. Так, я через 10 YouTube. Хожу. Куди? На двір. Подивлюсь, що там. Hello, hello. Я ж тебе будильник стоїть. Що це дзвонить в мене? Тепер 3 мало стати. Встала, скільки ще мене буде? 5 часов утра. Ще мене буде. А я сьогодні вирішила, що я тіпа, посплю довше. А я встала о 5, лежала до 6. То вже вирішила, бо біда було скучно. Скучно? Я думаю, що клон. А ти як мене будеш? Тут ж мені не клон. Ще на постій пока, можеш пока. скочити. Так, давайте робимо 50 тисяч, я вже давно до тебе не приходила. Привіт, Дональд, привіт. Так, дивилася. Дональд, дякую за трояночку. Слава Україні, героям, слава. Це тепло. Hello, hello. Дякую.
Да, я тоже шучу, что так будет. И на чужатку стал. Ты так похожа на одну девочку, могу скинуть инсту. Да, я же на кого тики не похожа. Да, уже тики на ту похожа, я на всех схожа. Hello, hello. 50 тисяч робим. Ні, ну я не вірю, що є ось циклони, типа, де ви схожі одне на одного, там 5 людей в житті, таких схожих на тебе. Я в це не вірю. Олександр, все рівно ми всі індивідуальні, все рівно кожна своя зовнішність, своя група крові, своє ДНК. Так що, ну, типа. Hello. Дякую, дякую. Давайте зробимо 50 тисяч. Тап-то-скрін. Максим, що ти там сьогодні в тебе? Пар нема чи ні? Доброго часу, сестро. Доброго часу. Привіт. Так, скоро вже завтрашнього дня можна буде сказати Христос Воскрес. Ну, вітатись. Сьогодні субота нема. Це добре. Hello. Дякую, дякую. Б'єм-б'єм лайки. А що ти там робиш, Максим? Що, готові? Ще не їв паску, чи їв? Тапаєм-тапаєм. Привіт, красатка. Привіт. Привіт, Даринка. Всіх рада бачити. Як вам спалося розказувати? Ні. Все-таки тримаєшся. Ти мені... А скільки ви пекли? Багато пасок, чи ні? Я приїду в понеділок. Максим. Дякую, дякую. Трохи. Я з бару. Бару в Вінницької області. Привітик. Ти де? Всіх чудових свят. І вам чудових свят. Дякую. За побажання. Б'єм лайки давайте. Тапаємо, тапаємо. Едісон, хеллоу.